Олександр Бойко народився 15 вересня 1895 року в Києві. Козак першого курення київських січових стрільців. Звання – хорунжий армії УНР. В армії УНР від січня 1918 року до її розформування в 1924 році. Лицар орденів Залізного Хреста, Хреста Симона Петлюри і Воєнного Хреста. 1930 року закінчив інженерний факультет Української господарської академії в Подібрадах. Помер 18 квітня 1967 року у Сполучених Штатах Америки. Тихон Бойко народився 16 червня 1898 року в селі Новоселиці, тепер Чигиринського району Черкаської області. Член Українського літературного художньо-етнографічного товариства імені Григорія Квітки Основ'яненка в місті Харкові. Сотник 1-го Запорозького полку імені гетьмана Петра Дорошенка армії Української Народної Республіки. Борис Бокитько народився 4 жовтня 1898 року у Миргороді, тепер Полтавської області. Хорунжий, кінноти 6-ї січової стрілецької дивізії армії УНР. На початку квітня 1919 року, будучи хворим, евакуювався до Константинополя, де став на облік в посольстві УНР як український старшина. Посол УНР у Туреччині Олександр Лотоцький свідчив, що становище в Царгороді українця, особливо українського старшини, було дуже тяжке з огляду на ворожість, яку виявляла окупаційна влада до України. В цих обставинах Бокитько виявив своїм поводженням правдиву горожанську свідомість та гідність. Як старшина 6-ї січової стрілецької дивізії брав участь у військовій кампанії весни-осені 1920 року. Володів англійською, французькою і німецькою мовами. Навчався на економічно-кооперативному факультеті Української господарської академії в Подібрадах. Дипломну працю «Мирне розв'язання міжнародних спорів» захистив з успіхом добрим.